Продовжуємо ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо спілкуватися з гостею у нашій студії. Це Тетяна Козаченко, голова громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України і адвокат. Саме так. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру. Пані Тетяно, одразу коротко про те, про що йтиметься у цій годині. Текст законопроекту Президента України про Вищий антикорупційний суд вчора оприлюднили на сайті Верховної Ради. А вже сьогодні українське представництво Transparency International закликало президента Петра Порошенка відкликати законопроект про антикорупційний суд і внести новий з урахуванням рекомендацій Венеційської комісії. Після вивчення положень законопроекту, номер його 7440, експерти дійшли висновку, що окремі його положення не відповідають рекомендаціям Венеційської комісії. От, пане Тетяно, ми ще включимо до прямого ефіру представника з Transparency International, але спочатку хочеться почути вашу думку, чому одразу не встигли лише оприлюднити текст законопроекту, вже його вимагають відкликати. Ви правильно сказали, що саме питання «чому?» і в чому конкретно вади є, треба спросити Transparency International, їх експертів. Це буде вірно. Але ми ж бачимо, що відбувається щодо реформ. Влада, якщо треба щось зробити на заклик, на вимогу суспільства, може це робити двома шляхами. Перший шлях – це за власним бажанням. Другий шлях – це вимушено. Антикорупційний суд, який вимагає суспільство, бо реально українські суди на сьогоднішній момент не здатні судити високопосадовців. Це показує досвід 4 років. Жодного високопосадовця не засуджено. В принципі, гучних справ не передано до суду. І суди весь час демонструють лояльність до будь-яких посадовців, бо вони не хочуть зв'язуватися. Виникає питання, як знайти людей, які дійсно здатні бути незалежними і виносити вироки в кримінальних провадженнях там, де дійсно є корупційні злочини. Ну не ж для кого не секрет рівень корупції, який є в країні. Ми говоримо не про мільйони, а про мільярди доларів, які були вкрадені, і безпосередньо виключно завдяки тільки можливостям тих осіб, які перебували на державних посадах. Антикорупційний суд потрібен. Однак у президента його вимагали, і президент весь час чинив супротив. І цей супротив був зламаний суспільством і міжнародною спільнотою. І президент нарешті подав закон, однак знову зробив це в останній сесійний день. Тобто це ще означає, що не скоро парламент зможе його розглянути. Ми з вами говоримо тільки що про проект. Не про прийнятий закон, а про проект, в який можна вносити правки. А чому ми спостерігали про постійне затягування цього процесу? І вже міжнародні партнери своє слово давали, що давайте скоріше вже, все ж таки треба цей законопроект. Але його постійно відтягували. Були заяви і народних депутатів, що все, цього вівторка, і так воно до вчорашнього дня все затягувалось. От чому? Які причини? Тому що все рівно спостерігається в тому, що влада не зацікавлена в антикорупційній політиці, бо їй дуже зручно в тому механізмі, в тому органах, які існують, вони є ручні. І, можливо, погано, але вони погано працюють і можуть приносити потрібні владні рішення. А нові органи, невідомо, що від них очікувати. І більш того, настільки ця корупція пронизила все суспільство, це як при хворобі метастази. Знаєте, вони прийшли, і, відповідно, якщо так сталося, то ті, хто є у владі, вони мають такі величезні проблеми, що правильно говорять, дуже часто вони хвилюються, що ті самі органи вийдуть на них самих. Знаєте, теж і безліч разів в наших ефірах у цій студії політичні експерти, політологи, антикорупціонери казали, що з антикорупційного суду хочуть зробити такий собі ручний інструмент, на кшталт, наводили приклади Генпрокуратури, НАЗК і оці бійні, за якими ми всі спостерігали. Чи можливо розглядати такий чинник, що і вправда хочуть просто зробити ручний інструмент, попри вимоги міжнародних партнерів, зробити повністю незалежний антикорупційний суд? Посадовці у владі, високопосадовці, вони взагалі не вірять в незалежність окремих людей або структур. І знаєте, так як в Україні весь час виникало, ми хочемо, щоб все було незалежно, а якщо в мене щось нібито трапиться, щоб кум міг домовитися. І це не означає, що вони хочуть повністю мати ручний суд.
Однак вони хвилюються, що він буде повністю незалежний і намагаються це сакральне мрію влади, якщо потрібно, щоб мати можливість вирішити, керувати. Якщо ми не будемо керувати, то хтось інший буде керувати. От на сьогоднішній момент хто перебуває в парламенті? Повністю демократичні сили. Багато чого зробили в 2014 році з помилками. Перше, що не змогли зробити, не змогли змінити виборче законодавство. А це означає, що після 2014 року нові молоді люди, які дійсно вболівають за країну, не змогли потрапити до парламенту. В парламенті залишилися старі сили. Ці політичні партії, які весь час існували на Олімпі. Там зараз хто переховується? Опозиційний блок? Ні. Це екс-регіонали. Давайте будемо казати всі своїми словами. Якщо взяти, наприклад, блок Петра Порошенка, так само можна дивитися провладні зараз фракції, які мають величезні вади. Можемо говорити про Леся Довгого, можемо говорити про Розенблата, можемо говорити про Дейдея, щодо тих депутатів, з яких намагаються зняти недоторканність. Хто там зараз є в інших парламентських фракціях? Льовочкін, Ківалов, тобто фактично ті особи, які, за скільки там депутатська зарплата? 20 тисяч гривень, 25? Ми чітко розуміємо, що вони живуть не в цей спосіб. Виникають питання, що вони роблять в парламенті? Переховуються, отримують оце право недоторканості. Тому, якщо ми маємо такий парламент, то ті, хто там приймають закони, лобіюють бізнес-інтереси, переховуються, вони так само влаштовують правила, за якими бажають мати вплив на те, щоб антикорупційні органи не були настільки незалежні, щоб складати для них ризик. Саме тому влада блокує ці процедури. І тільки завдяки журналістським розслідуванням, громадським платформам, вимозі міжнародної спільноти влада вимушена змінюватися. Це відбувається не так швидко, але відбувається. Електронне декларування, яке бажали 13 разів вбити, закони про відновлення довіри до судової влади, про очищення влади. Ці механізми, інструменти, лупають ту скалу, намагаються змінити систему, і ця система вимушено трансформується. На жаль, надзвичайно болючі процедури. То виходить так, що у нинішніх реаліях взагалі неможливо створити незалежний антикорупційний суд і взагалі будь-що незалежне? Перше, нічого не буває неможливого. Надзвичайно складно. Надзвичайно середовище є, скажімо так, чинить супротив щодо створення такого суду. Виникає питання, а хто буде відбирати? Хто забезпечить прозорість конкурсу? Чи долучить міжнародних експертів? Чи може громадськість за цим слідкувати належним чином? Що станеться, чи дадуть інструменти, тому що треба дати і приміщення, і матеріальну базу, і забезпечити все, щоб ще і люди могли в такому суді працювати. На це ще і час потрібен. Однак, якщо нічого не робити, якщо не намагатися цього досягти, то відповідно нічого і не станеться. Тому ми і вимушені з вами це обговорювати для того, щоб це стало можливо. Для того, щоб тотально безповідальна влада знала, що створюються інструменти і механізми, і вони ці інструменти і механізми повинні їх дисциплінувати. А окрім обговорення, як ви кажете, яким ще чином можна зараз забезпечити створення незалежного суду? Можливо, я не знаю, якісь акції, тиск, є дуже багато механізмів. Перше, можливо, не ключові голоси в парламентах. Однак в парламенті так само є люди, які вболівають за країну, які можуть бути почуті, які спілкуються з ЄС, з міжнародною спільнотою. Це громадські платформи. Там, зокрема, і Transparency International, і ремонтійний пакет реформ, і громадський ілюстраційний комітет. Тобто достатньо багато громадських організацій. Це і мітинги, і навіть соціальні мережі. Бо навіть одна людина, написавши, можливо, пост, може достукатися до тисячі людей, якщо це дійсно має сенс. Це журналісти-розслідувальники безпосередньо, це люди, правники, які долучаються в різних інституціях і платформах до круглих столів, до обговорення. Насправді це можна об'єднати одним словом. Це публічність цього процесу. Що змінить взагалі створення антикорупційного суду? Тому що ми бачимо вже багато антикорупційних органів зараз, але результату поки що немає.
не бачимо результатів. Будемо відвертими. То що ж все ж таки змінить і чи змінить щось створення антикорупційного суду глобально, гучно, щоб всі побачили? А давайте насамперед поясню для всіх наших глядачів дуже простими словами. От якщо є людина, для того, щоб вона була розумною, гарною, освіченою, чистою, чи можливо просто вимити її обличчя, і цього буде досить? Ведь вона повинна і читати книжки, і отримати освіту, і митися, і опрятно вдягнутися. Бачите, скільки багато всього. Не можна просто грязну людину вдіти в нормальну одежу, вона буде нормальною, або неосвічену. Так само ми зараз говоримо про те, що не можна змінити тільки суди, і країна стане гарною, бо ще є влада, державні органи, люди, правоохоронна система. Якщо змінюється щось одне, а не змінюється все інше на краще, то насправді ефекту жодного не буде. Потрібно, щоб зміни взагалі відбувалися. Тепер, як це працює? Наприклад, ми беремо з вами НАБУ, антикорупційне бюро, Національне антикорупційне бюро. Його наглядачем, хто безпосередньо процесуально керує їх діями і представляє їх в суді, є спеціалізована прокуратура. Так от, ці органи нові запрацювали. Коли ці органи обирали, то до конкурсу були долучені міжнародні експерти. Це були, наприклад, Марі Бетлер, це прокурор з Америки, Кеслер, це комісар ЄС з антикорупційної політики. І ці органи були створені, вони працюють. Однак вони можуть розслідувати. А справи вони куди передають? Справу вони передають в українські суди, які не оновилися. І навіть якщо вони гарно випишуть справу, то яка її перспектива, якщо судді бояться виносити рішення, які складають для них власний ризик щодо їх кар'єри? Бо вони можуть не пройти атестацію кваліфкомісії, або до них можуть бути питання, наприклад, з адміністрації президента, і вони просто роблять все, щоб уникнути винесення рішення. Тому, в принципі, ми можемо створювати органи, але дуже важливо, щоб працював весь ланцюг державних органів. Бо, наприклад, міжнародні експерти не залучалися, коли сформували НАЗК. Це орган, який контролює і перевіряє електронні декларації посадовців. Або коли створили Державне бюро розслідування, жоден міжнародний експерт туди не вийшов. Комісія фактично складалася із самих державних посадовців. І з того моноліту і номенклатуру, коли вони проводили фактично формальні конкурси, непрозоро, з такими вадами, що ці конкурси, будемо відвертими, насправді і не запрацювали. За 1,5 року закону про Державне бюро розслідування, того органу, який повинен розслідувати злочини проти державних посадовців, за 1,5 року обрали 3 осіб, а сам орган досі не сформували. Ми ще поговоримо про і антикорупційний суд, і узагальнено про цю новину. Коли включимо до прямого ефіру, спробуємо включити представника Transparency International. Поки перейдемо до ще однієї новини. Прем'єр Володимир Гройсман наполягає на відставці керівника Укроборонпрому Романа Романова. Офіційна причина – заборгованість із виплат заробітної плати співробітника Миколаївського судоремонтного заводу. Про це Володимир Гройсман сказав сьогодні на засіданні уряду. Давайте послухаємо. Тому я сьогодні підпишу подання на ім'я президента, а раджу керівнику Укроборонпрому сьогодні звільнитись самостійно. Більше з вами працювати я не буду. Сказано, не зроблено, до побачення. Шукайте іншу роботу. Прийде новий керівник, він знайде рішення погашення заборгованості перед працюючими людьми. Тому сьогодні я поставлю це питання і надіюсь на те, що президент дуже швидко прийме рішення про звільнення людей, які не здатні виконувати функції, які на них покладені, особливо доручення прем'єр-міністра. Також додам, що напередодні стало відомо про звіт Антикорупційного бюро України, який вказує, що в Укроборонпромі здійснювалися маніпуляції з контрактом на $39 мільйонів на поставку запчастин для Ан-32 Міністерству оборони Іраку. НАБУ стверджує, що посадовими особами Укрспецекспорту були використані банківські рахунки для проведення корупційних дій, пов'язаних із засобами кримінальних
проваджень. Також Володимир Гройсман сказав, що рішення щодо відставки Романа Романова мають ухвалювати зовсім інші люди, напевно, маючи на увазі президента. Відповідаючи на запитання про те, чи планує він писати заяву на звільнення з посади керівника концерну «Укроборонпром», Романов сказав: «Все побачите». І ще маємо інформацію, що Романов пояснив, що причиною заборгованості з виплати зарплати на Миколаївському суднобудівному заводі є відсутність замовлень більше 10 років і відлучення ресурсів для фінансування крейсера. Ось такі маємо новини стосовно сьогоднішніх заяв Володимира Гройсмана. От питання до вас наступного характеру. Знову ж таки, спостерігаємо корупцію, зі слів ось Володимира Гройсмана і звіту Національного антикорупційного бюро, що спостерігаємо корупцію у таких великих підприємствах, як «Укроборонпром». Чому вже пройшло стільки років з того реформування і, можна так сказати, рестарту роботи «Укроборонпрому», але все ж таки ми все одно по сьогоднішній день спостерігаємо на корупцію? Чи можливо їх взагалі викоренити в даному випадку? От ваша думка. Викоренити корупцію можливо. Я 2 роки працювала в державних органах на рівні керівника департаменту міністерства. Я чудово знаю, як влаштована державна служба всередині. Я можу відповідально сказати за тим, що не просто спостерігала, а відображала в законодавстві і працювала з перевірками. Неможлива корупція в будь-якому відомстві. І я зараз не кажу про битову корупцію. Я кажу про реальну політичну і фінансову корупцію щодо бюджетних коштів. Якщо перша особа цього відомства і всі її заступники, а це не більше 5 осіб, не лояльні до корупції, в неї не приймає участь. Крапка. Тому якщо, наприклад, навіть взяти будь-яку область країни, то можна перерахувати фактично на одній руці людей, які там керують. Ми беремо голову адміністрації, беремо прокурора області, беремо керівника поліції, управління МВС місцевого, керівників судів апеляційного, адміністративного, господарського, беремо голову Служби безпеки, крапка. Якщо ці 5 осіб між собою не є злаженими, наприклад, якщо навіть одна особа нелояльна до корупції, ви навіть не уявляєте, які скандали будуть в області. Як тільки присилають нову людину, затихає все. Як тільки вони між собою не познайомляться, не почнуть працювати, і все не піде по злагодженій системі. Тому, чи можливо подолати корупцію? Так, можливо. Чому корупція існує? Тому що порядок роботи не змінився, склад штатів не змінився, помінялася перша особа. Однак всі корупційні чинники, вони залишилися. Це не означає, що в країні не відбувається взагалі боротьби з корупцією. Це не так. Бо реально дуже багато корупційних схем, надзвичайно серйозних, поломано. Починаючи тендерів, які були впроваджені прозоро. Однак на місцевому рівні дуже багато чого залишається. І ці чиновники малесенькі, які там є, заступники і нижчі, вони так само працюють на тих самих посадах. Пані Тетяно, повернемось до цієї теми. Долучаємо до нашої розмови Ярослава Юрчишина, виконавчий директор Transparency International Ukraine. Пане Ярославе, вітаю вас. Пане Ярославе, давайте поклав слухавку. Пане Ярослав, зараз наші редактори спробують ще раз з ним зв'язатися, аби він надав коментар стосовно антикорупційного суду, стосовно саме заяв Transparency International сьогоднішніх. Вони закликають, я нагадаю, Петра Порошенка, аби той відкликав законопроект про антикорупційний суд, який з'явився, текст якого з'явився вчора у Верховній Раді. Пані Тетяно, поки набираємо зараз пана Ярослава, до вас ще одне питання стосовно корупції. То яким чином, як ви сказали, якщо одна людина буде лояльна, то вже будуть скандали, то яким чином взагалі можна зробити так, щоб всі люди були лояльними і були зацікавлені в тому, аби викоренити корупцію? Чи можливо це зараз, знову ж таки, в наших реаліях? Повторююсь в питаннях, але все ж таки це найболючіші питання, і я думаю, що суспільство цього найбільше за все бажає. Ви знаєте, дуже багато історій було про Грузію, і казали про те, що у українців є менталітет,
і корупцію не можна викорінити. Однак інші країни в свій час. Це зовсім не питання, наприклад, Саакашвілі. Я більш всього до Кахі Бендукідзе тут ставлюся дуже добре, тому що він є реформатором, вмів впроваджувати багато інституцій. Говорю про те, що в мене були кримінальні провадження, і я виїжджала в Грузію, тому що це були загальні справи на території України, на території Грузії. І я працювала і спілкувалася з безліч людей і перебувала, і я побачила, що за 2 роки була повністю винищена корупція в Грузії. І я не кажу, що це треба повністю їх приклад брати на нас. У нас можуть бути інші ліки. Я кажу про те, що це можливо, якщо політична воля, щоб корупції не було. Пані Тетяно, Ярослав Юрчишин вже на зв'язку. Чудово. Повернемось до цієї теми. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго дня. Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International, нагадаю, на телефонному зв'язку зараз з нами. Пане Ярославе, у нас в студії зараз Тетяна Козаченко, голова громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Це, щоб ви знали вже стосовно того, з ким зараз спілкуємося. Пане Ярославе, прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію, заяву Transparency International з закликом Петра Порошенка відкликати законопроект про антикорупційний суд. На чому базуються такі от ваші заклики? Розкажіть, будь ласка. Дуже просто положення законопроекту не відповідають повністю рекомендаціям Венеційської комісії. В першу чергу стосовно ролі міжнародних експертів, з ним відведена не визначальна, а в рекомендації Венеційської комісії вжито термін «crucial», що означає, перекладається як визначальна або вирішальна, так? А дорадча функція, тобто будь-який висновок цієї комісії міжнародних експертів, громадської ради міжнародних експертів, може бути подоланий 11 голосами членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Хочу нагадати, що саме таким чином, через подолання вето громадської ради доброчесності, 11 членів ВККС дали дорогу до Верховного суду. наприклад, судді, який засуджував пана Юрія Луценка за часів Януковича. Венеційська комісія, і ми повністю поділяємо цю позицію критично проти такої імітації участі міжнародних експертів. Якщо вже створювати новий антикорупційний суд, до нього має бути беззастережна довіра і людей, до які мають хоча б найменші сумніви в їх доброчесності, в такому суді не має бути. Знову ж таки, є проблема юрисдикції. Не всі статті підслідні НАБУ потрапляють до юрисдикції цього суду. В той же час юрисдикція дещо розширена на справи, яку веде Національна поліція, Державне бюро розслідувань, якщо ці справи стосуються нанесення державної шкоди державі понад 500 неоподаткованих мінімумів. І є ще питання, що стосовно кваліфікаційних вимог, вони виписані таким чином, що лише незначна кількість українських юристів зможе претендувати на посади в цьому суді. Ймовірно, це зроблено з поспіху, але досвід участі в міжнародних юридичних інституціях має дуже невелика кількість людей в Україні, яких можна порахувати, напевно, на пальцях, якщо не 2 рук, то принаймні 4 максимум. Пане Ярославе, все ж таки трошки незрозуміло, чому одразу Transparency International закликає відкликати Порошенка законопроект, хоча відомо, що будуть вносити ще правки. Тетяна, як був зіпсований законопроект про люстрацію в парламенті. В парламенті можна погіршити законопроект, але не покращити. Тому ми настоюємо на тому, що поки є можливість внесення якісного законопроекту, до якого не буде зауважень наших міжнародних партнерів, це можна зробити. До 9 числа парламент на канікулах, за цей час можна і відкликати, і внести новий законопроект без втрати якості, а навпаки з її підвищенням. Дякую вам дуже за оперативний коментар. Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. І одразу зараз долучаємо до нашого ефіру політолога Володимира Цибулька. Пане Володимире, як чутно нас? Добрий день. Пане Володимире? Так, я вас чую. Вітаємо вас, пане Володимире. Дякую, що долучилися також до нашого ефіру. Пане Володимире, от до вас питання стосовно також антикорупційного суду. Взагалі, як ви оцінюєте те, що врешті-решт його все ж таки внесли текст до Верховної Ради, і
Потім хочеться почути вашу думку стосовно того, що Transparency International хоче його закликає Порошенка відкликати цей законопроект. Будь ласка, ваші коментарі. Ну, по-перше, президент звертався до Верховної Ради створити робочу групу із представників фракцій. І цього не було зроблено. По суті, час затягувався наскільки, що навіть депутатський законопроект був відкликаний буквально в останні дні роботи Верховної Ради в цьому році. Президент вніс свій законопроект, розроблений робочою групою за участю міжнародних представників. Там, наскільки я розумію, є Георгій Вашадзе, грузин. Тому, наскільки він якісний, ми маємо поки що такі загальні оцінки. Якщо Transparency International вже наперед говорить про цей законопроект треба відкликати, то це якраз той сценарій, про який я говорив, що якщо б не вніс, спочатку депутати не входять в робочу групу, не формують ніяких рамкових вимог, чекають, поки президент несе свій законопроект, для того, щоб підняти величезний хай з приводу того, що цей законопроект не відповідає якимось вимогам. Так може треба було наперед сформувати якісь вимоги? Добре, а от тоді скажіть, будь ласка, от ваша думка стосовно того, чому його все ж таки відтягували і чого очікувати в подальшому? Правки, чи будуть якісь правки? От, наприклад, як у нашому ефірі Ярослав Юрчишин сказав, що правки у Верховній Раді лише погіршать цей законопроект, але навпаки покращать. От ваша думка яка з того? Насправді, для того, щоб законопроект був покращений в Верховній Раді, треба було б, щоб все-таки представники депутатських фракцій входили у робочу групу і хоча б сформували зустрічну рамку, що повинно бути внесене в цей законопроект. Далі, мені здається, що якраз неготовність депутатських фракцій вступати в інтелектуальну тяжку роботу по підготовці цього законопроекту, вона і призвела до того, що час затягувався і, по суті, скажімо так, поле боротьби за цей законопроект вирішено було перенести навіть не в комітети Верховної Ради, а зразу в зал. Тобто, я вважаю, що комітети профільні цей законопроект президентський підтримують, а потім з'явиться купа всяких претензій від тої чи іншої політичної партії, і на тому вже пробують робити політичне ім'я опоненти цього законопроекту. І останнє питання до вас, пане Володимире. Взагалі, які у вас особисто сподівання на цей законопроект в подальшому, коли він вже стане законом? Чи буде він дієвим, чи буде він незалежним? Мені здається, що досвід роботи Вищої кваліфкомісії суддів, яка формувала Верховний суд, вона пришвидшить створення цього досить компактного в порівнянні з Верховним судом суду, спеціалізованого суду. Тому тут дуже важлива якраз раціональна поведінка не скільки політичного середовища, скільки експертного. Тут мені здається, що все одно впровадження цього суду, повноцінна робота його буде розтягнута мінімум на 2 роки. Просто на старті дуже важливо виробити якусь спільну позицію, хоча б в експертному середовищі щодо цього законопроекту, а потім вже пробувати або підтримувати президента, або підтримувати Раду, якщо якісь важливіші, скажімо так, новели будуть пропонуватися Верховною Радою. Дякуємо дуже за коментарі, за оперативне включення у прямий ефір. Нагадаю, з нами на зв'язку був Володимир Цибулько, політолог, висловлював свою думку стосовно створення антикорупційного суду. Пані Тетяно, завершуючи вже тему з антикорупційним судом, коротко. Я чую всі маніпуляції. Людям хочуть сказати про те, що всі винні, і президент подав, і ніхто не долучився до роботи. В нас розумні люди, вони чітко розуміють, що відбувається. По-перше, якщо би президент був зацікавлений в тому, щоб цей суд склався,
І йому саме закон визначив, що він має законодавчу ініціативу, саме він повинен подати закон про антикорупційний суд. То це публічно було б винесено повністю на обговорення, якщо б бажала б ця адміністрація президента. Це перше. По-друге, в нього найбільша фракція в парламенті. Дуже лояльна. І якщо б йому було потрібно зробити антикорупційний суд, невже ви думаєте, що фракція не розробила, не зробила закони і не створила би групу, і це не винесла публічно, щоб люди це почули? Тобто прозорість цього процесу і говорить, наскільки вони є з нами відвертими. По-друге, коли потрібно було обрати генеральним прокурором Луценка і змінити для нього закон, і зняти навіть вищу юридичну освіту для людини, яка є процесуальною фігурою за Кримінально-процесуальним кодексом, то це зробили все протягом дня. І не заважали відсутність груп, і була на це політична воля. Це є до того, що парламент несе відповідальність, він повністю підтримує таку формальну позицію. Цей закон буде, але ми робимо вигляд, що ми нічого не робимо. Це перше. Але і позицію Transparency International теж не можна назвати конструктивною, тому що президент вніс закон. І гадати, що він вніс закон, а тому, що хтось сказав, його забере і таким самим підтвердить, що він нібито не спроможний його вносити, ну це не конструктивно. Не було такого в практиці України, що президент вніс закон і його забрав. Тому треба працювати з тим, що є. І пильно слідкувати і робити все, щоб запровадити максимальні механізми створення антикорупційного суду. От ми говорили про створення антикорупційних судів, а зараз от хочу трошки ще зачепнути тему судів, які нині працюють і які нині ухвалюють рішення. От новина ось в чому. Шевченківський райсуд Києва у п'ятницю засудив до 2 років позбавлення волі умовно керівника групи тітушок Юрія Крисіна. Так, за причетність до вбивства журналіста газети «Вісті» В'ячеслава Веремія. Вирок оголосив суддя Олег Лінник. А вчора ввечері стало відомо, що Лінник був одним з 2 суддів, які відпустили з СІЗО ще 2 тітушок – Олега Гебана і Сергія Костенко. Вони звинувачуються у завершеному замаху на вбивство 6 чоловік 18 лютого 2014 року поблизу Майдану. Їм змінили запобіжний захід на домашній арешт. Звинувачення вважає, що вони намагалися застрелити 6 мітингувальників, але через вчасно наданій допомозі вони вижили. А Веремій намагався зняти на відео саме цей напад, і тоді Крисін разом зі своїми поплічниками витягли його з машини і забили до смерті. Ось такі маємо новини стосовно вироку суду і ось такі от рішення суддів, зокрема от вирок, який оголосив суддя Олег Лінник. Скільки ще ми можемо спостерігати, попри таку бурну реакцію суспільства, скільки ще ми будемо спостерігати за цим, і чому саме зараз от немає жодного впливу на ось такі от рішення суду? Ну, я не знаю, як правильно навіть висловитися. Ми з вами повертаємося про те, що судова система не оновилася. Частина суддів звільнилася, вся інша залишилася ті судді, які були. Прозорий відбір суддів не забезпечений. Так само, як і не було реальної реформи правоохоронних органів. На сьогоднішній момент, на жаль, 4 роки в багатьох питаннях були втрачені, і це дуже важко навіть коментувати, тому що я так само маю впроваджені справи щодо Майдану, щодо того, як беркутовці полювали на людей, реально полювали, вони їх забивали, люди отримували каліцтва. І на сьогоднішній момент ці люди не отримали ані справедливості, а ті люди, які застосовували до них зброю і застосовували на них насилля, представляючи державу, і повинні були їх захищати, на свободі майже їм нічого не загрожує. Ми говоримо про те, що знову антикорупційний суд повинен, як декларація суддям, що можливо бути незалежними. Бо ті ж самі судді, вони не хочуть зв'язуватися з Крисінами, з будь-якими людьми, які можуть організувати тітушек, насильницькі злочини. Бо вони насамперед думають не про закон і справедливість, а про власну безпеку. І також дуже важливо звертати увагу іноді на те, які документи підготували і подали правоохоронні органи. Бо бувають випадки, коли судді здатні і хочуть винести рішення, але не можуть із-за того, що документи, які підготовлені правоохоронними органами, зроблені це настільки неякісно, що не дають можливості, не несуть повної необхідної доказової бази.
А суд не може робити, тому що він вірить. Він повинен посилатися на докази. Бо от ми з вами і маємо. Однак це не означає, що в нас нема з вами перспектив. Бо вже на сьогодні відмічається те, що суди не є настільки корумпованими. Не все купляється, судді бояться. Є питання, що до них є вже порушення справ, щодо хабарів і іншого. А це означає, що в систему реформації, болючу систему, перетворюється система і з'являється надія, що ми зможемо більшу кількість людей впровадити, які зможуть змінити систему на краще. У нас лишається з вами менше 5 хвилин до кінця ефіру. От хочеться ще з вами зачепнути закон про очищення влади. Як ви його оцінюєте, як він пройшов, і ваше ставлення до, пам'ятаєте, сміттєва люстрація така була, коли чиновники викидали у смітники, обливали зеленкою. От ваші коментарі тут дуже цікаво почути. Перше, закон про очищення влади. Про нього дуже багато міфів. Бо він не є законом про люстрацію. Люди повинні це зрозуміти. Це по своїй роді люстраційний закон, але не в тому масштабі, на яке сподівалося суспільство. Закон визначив дуже обмежене коло осіб, щодо яких застосовується не відповідальність, бо потрібно, щоб правоохоронні органи надали оцінку тому, що вони робили, а тимчасове відсторонення від державних посад. Тобто люстрація – це відсторонення від державних посад. Заборона особі такі посади займати 10 років, як визначено законом. І крок осіб був дуже вузьким. На 700 тисяч посадовців було визнано за рівнем. Це якщо брати міністерство, тільки міністр і перший заступник, не нижче, 2 особи, щоб ви розуміли. Якщо брати, наприклад, прокуратуру, це, наприклад, на рівні області, прокурор області і його заступники не нижче. Тобто на 700 тисяч посадовців 5 тисяч осіб. Це найвищий керівний склад, який насправді і приймали рішення. Через цей керівний склад це 2% всіх посадовців, тобто це топ-менеджмент, проходили 80% всіх незаконних рішень. І їх звільнили не за те, що вони щось вчинили, бо на це є правоохоронні органи, а на те, що вони не забезпечили державне управління і дискредитували фактично роботу цілого органу. І от таких за посадами цей закон спрацював дуже гарно, на 98%. Жодного прокурора області або його заступника, який при Януковичі більше року був на посаді, зрозуміло, рівень, ніхто міг бути на такій посаді, на посаді зараз жодній державній не перебуває. Є декілька посадовців, які і далі користуються посадами, вони змогли перевернутися завдяки тим самим рішенням суддів, тих самих суддів, які не очистилися. Тому в цій частині закон спрацював дуже гарно. Але надалі парламент не пішов щодо люстрації очищення влади. І реформи, які після цього були впроваджені, насправді не мали того ефекту, на який сподівалося суспільство, а саме якісного кадрового відбору щодо призначення на високі посади. Тому закон показав, що це можливо. Однак потрібно рухатися далі. Щодо сміттєвої люстрації, я як правник дуже негативно ставлюся до будь-якого самоправства. Коли люди беруть на себе повноваження, думають, що вони закон, і таким самим, не тому, що закон це говорить, а тому, що вони собі уявили, чинять насильство до будь-кого. Однак, я це розумію, що це наслідок того, що влада не дає закону і справедливості людям. Вони не бачать, що вона це робить, і вимушені на себе відновлювати справедливість і робити так, як вони вважають за потрібним. Дуже цікавий випадок був недавно в соцмережах, коли люди зловили крадія машинної апаратури з машин і підвисили його за ноги. І знімали, і казали, зізнайся. І вони вскрили його машину, знайшли все, що вкрадено. І тепер вони є злочинцями, і він є потерпілим. З боку справедливості вони праві. Однак вони вчинили, бо вони не сподівалися справедливості від держави. І за справедливістю, за людськими почуттями я на боці народу. Але за законом треба робити такі державні органи, щоб вони і навели лад в країні.
Дуже вам дякую, пані Тетяно. На жаль, маємо завершувати вже ефірний час добігає кінця. Тетяна Козаченко, голова громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України, була гостем цієї години у нашій студії. Вже наступної години у цій студії будемо зустрічати Василя Вовка, генерал-майора СБУ, керівник головного слідчого управління СБУ у 14 та 15 роках. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами, будьте в курсі усіх подій, як в Україні, так і в світі.